з участю в потужному вітчизняному економічному проєкті та великими перспективами на пожвавлення міжнародної співпраці привітав керівника підприємства «Зоря-Машпроект» голова Миколаївської облдержадміністрації. Він разом з директором заводу зустрічав поважну делегацію з Республіки Індія. Члени делегації на чолі з міністром важкої промисловості та державних підприємств Республіки Індія Анантом Гіте познайомилися з виробничими потужностями заводу. А загалом співпраця науково-виробничого комплексу газотурбобудування «Зоря-Машпроект» з індійськими партнерами має давню історію. В першу чергу йдеться про основну продукцію підприємства – турбінні двигуни для кораблів. Практично весь військово-морський флот Індії оснащений агрегатами миколаївського виробництва. Мы были на пробном пуске агрегата М-36, который второй будет сдаваться в этом году для ВМФ Индии. Кроме этого, сейчас обсуждается вопрос еще плюс 4 корабля. И еще плюс. Это уже вопрос идет немножко другой уровень. Это уже вопрос национальной безопасности другой страны. Так получается, что мы очень тесно с ними связаны. И этот визит показывает, насколько тесно. Не в каждой стране, не в каждое предприятие приезжает министр промышленности. Я думаю, одного этого визита достаточно, чтобы понять, что мы пока идем правильно. Есть решение углублять сотрудничество с индийской стороной. В рамках этого решения у нас находится министр тяжелой промышленности Индии с визитом. Он интересуется, что мы из себя представляем. Я хочу обратить внимание только на двух предприятиях – на Антонова и у нас. Очевидно, что очень внимательно смотрят, что с кем можно работать, с кем нельзя. Проект, не хочется сглазить, но мы выходим уже на финишную прямую. Відношення з Індією вже тримається на протязі 35 років. І тому цей візит для нас не є випадковим, він є тим, що він ще раз наголошує, підтверджує нашу взаємну співпрацю. І сьогодні, так щоб простою мовою казати вам, щоб ви зрозуміли, агрегати, не агрегати, сьогодні був пуск двигуна, який ставиться на корабель. І це дійсно дуже велика подія. Навіть треба попросити вибачення перед вами і усім і перед громадянами, щоб, якщо б це можливо було показати, це було б чудово. Ну, може бути, гражданський як-небудь запустимо. Очільник області привітав генерального директора підприємства з тим, що воно братиме участь у виконанні замовлення «Укртрансгазу» з модернізації трьох об'єктів вітчизняної газотранспортної системи. Це наша Південно-Бузька, але я хочу, щоб Константин Ударович декілька слів з цього приводу сказав. Тому я вас дуже вітаю. Це перемога професіональна. Це перемога людей, які свою працю довели, що ми здатні перемагати. Я це наголошував. І я наголошую, що підтримка бізнесу дійсно відбувається в країні. Відбувається підтримка підприємств, які намагаються працювати на користь держави. Тому я дуже вдячний вам. Я хочу добавить несколько слов. Общий бюджет проекта действительно превышает 4 миллиарда. Это модернизация трех компрессорных станций. Мы участвуем там вместе с сумским предприятием НПО «Фрунзе». У нас очень много совместных проектов в разных странах мира. У нас есть хороший наработанный контакт. Из 4 миллиардов 30% это то, что придет в город Николаев и останется здесь. Причем это все произойдет буквально в следующем году. Для предприятия это достаточно ощутимо, это почти там 15% годовой загрузки. Это приятно. Вокруг этого много инсинуаций. Много говорят о том, что какие олигархи, еще раз, 8,5 тысяч людей работают в Сумах, 11,5 тысяч людей работают за Ремашпроект. Это граждане Украины, это их работа. Можно обсуждать это по-разному. Мы знаем прекрасно соотношение цены, качества и наших конкурентов, мы знаем. Нам не стыдно, поверьте. Нам очень не стыдно. Вот. А здесь у нас есть пресс-релиз, там детально расписано, что это будет и как. Наши 9 двигателей – это 9 ГПА, газоперекачивающих агрегатов, в составе трех компрессорных станций. А я додам, якщо можливість така буде, ще раз наголошу, ми краще, тому ми перемагаємо. Крапка. Керівник заводу також заінтригував журналістів, пообіцявши докладніше розповісти про підсумки цього року ближче до його завершення. –
Потенційні інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів вже втретє відвідали Миколаївський аеропорт. Sky One – потужна авіакомпанія і має досвід, в тому числі, з будівництва та відновлення аеропортів в різних куточках світу. Але візит її представників викликав далеко не однозначну реакцію. В першу чергу, серед керівників області. Так вони прилітали чи ні? Ви бачили, так? Дивіться, стосовно того, що ви кажете, у мене є соціально-економічний план розвитку області. І до соціально-економічного плану розвитку області входить не тільки аеропорт, а входить і порт, входить і залізнична. Чому я кажу про залізничну? Тому що на залізниці сьогодні є, використовується вугілля, так? Але це дорого коштує. Воно не конкурентоздатне. Тому я це питання буду підіймати. І стосовно аеропорта, я повертаюсь до цього, що аеропорт знаходиться в нашому перспективному плані розвитку. І у мене сьогодні є три компанії, я про це не хочу казати, які запропонували нам відбудову нормального терміналу. От. Чому це раніше не було зроблено і чому саме сьогодні хтось приїхав, я навіть про це не знаю і звертаю на це як на чутки якісь. Чому? Тому що якщо б хтось серйозний приїжджав, певно, ми б зустрілися. Нагадаємо, як один з варіантів відродження аеропорту Миколаїв, розглядалась його передача з обласної в міську власність. Але процедура не була завершена. Начались, скажем так, предложения инвесторов. Часть депутатов областного совета сказала, что все-таки аэропорт надо ставить в областной собственности и искать инвестора. Я вам скажу, что город со своим ресурсом мог бы запустить аэропорт. Но это была вот та работа, где летает 1-2 самолета куда-нибудь там в Турцию или еще куда-то. Масштабно запустить, чтобы сделать здесь грузовой терминал, грузовой хаб. На это нужны достаточно серьезные деньги. Я думаю, что на это город финансовым ресурсом не обладает. Миколаївщина – не єдина область, яка зацікавила бізнесменів з Дубая. Але наш регіон вони називають одним зі стратегічних у контексті розвитку інфраструктури та ще більш важливої справи – досягнення глобальної продовольчої безпеки. З цієї сили, ось цей регіон дуже цікавий нам просто. В основному, от ми думаємо про всеобщий підйом економіки. І чому от именно под, ну, не подбирали его, то есть приехали посмотреть, что, чего, что мы можем здесь сделать. Ми тут для того, щоб зрозуміти, як ми можемо у співпраці з українською владою знайти інвестиції для розвитку комунікацій, економіки вашого регіону і, зокрема, аеропорту. Через аеропорт можна економіку піднімати швидше, ніж сільське господарство. Тобто піде вложення на аеропорт, це автоматично на весь слоях бизнесах подъем экономики быстрее бывает, чем если мы начнем с сельского хозяйства, деньги доходят очень медленно. Конечно, бизнес-интерес есть, но считаем, что бизнес-интерес и в других местах бывает лучше, но это просто стратегически интересно просто. Но мы строили 10 аэропортов в Южном Судане, если так сказать, да. Мы строили, то есть, с нуля, то есть, в принципе, так что есть опыт и других стран тоже. Я скажу, что это один из большой проект будет, потому что мы особенно не занимаемся только аэропортом. Просто это не наш основной бизнес. Но сейчас мы занимаемся реально два аэропорта в Индии, такие же, ну, чуть маленький уровень, чем здесь. Да. Там тоже у нас задача не совсем аэропорт, просто вложение в аэропорту, чтобы на сільське господарство ми пішли. Хоча остаточно рішення про реалізацію проєкту ще не прийняте ні акціонерами Sky One, ні тим більше місцевою владою. Міжнародний аеропорт Миколаїв дуже цікавий інвесторам різних стран. Це і Туреччина, це і Об'єднані Арабські Емірати, це і німці. Тобто вони заінтересовані в підприємстві. Тому я думаю, що в ближайшее время хтось із них в чесному конкурсі, который будет проходить наверняка в администрации, в областном совете, войдет в предприятие и вложит средства для его запуска. Як повідомила нам керівник профкому підприємства, борги із зарплати перед працівниками аеропорту складають близько 4 мільйонів гривень. Сьогодні в штаті 53 особи, але якщо аеропорт оживе, фахівці одразу повернуться.
сентября 2013 года облсовет нам, несмотря на наши непрерывные просьбы, задолженность так и не погасил. С момента назначения директором ЖЭЛа Константина Владимировича 11 апреля у нас задолженность увеличилась вместо 1 200 000 по зарплате. За это время она увеличилась на 190 тысяч. То есть он по возможности привлек всех арендаторов, должников, которых можно было привлечь, выплачивал зарплату практически в полном объеме за этот период. Буквально за два дні після візиту цих потенційних інвесторів на засіданні сесії Миколаївської обласної ради стан аеропорту розглядався, хоча й доволі поверхнево. Слово Демченко Тетяна Васильівна на запитання. В нашому пункті проєкту рішення зазначено про те, що ми затверджуємо стратегію розвитку комунальних підприємств взяти до відома. Скажіть, будь ласка, так що ж нам взяти до відома по тих комунальних підприємствах, які що, поки що дихають? І особливо, звичайно, всіх цікавить ситуація по Миколаївському аеропорту. Так де ж стратегія? Розкажіть, яку ж ми стратегію беремо до відома? Доведіть до нашого відома оцю стратегію, будь ласка. Вона там приложена в отчеті. Цю стратегію розробляли спеціалісти аеропорту так, як вони її бачать, вместе з трудовим колективом. Какое последнее решение по данному коммунальному предприятию принималось в сессионном зале? В сессионном зале по данному коммунальному предприятию принималось про надання згоду на передачу майна коммунального предприятия на баланс городской коммунальной власти. Чому воно не виконано і яке ваше бачення? Воно буде виконуватися, не буде виконуватися? У цьому і заключається стратегія? Хорошо, там була оговорка, якщо буде знято арешт. На сьогоднішній момент йдуть суди і арешт ще не знято. Тому я вам сказати не можу, буде воно виконано чи не буде. Перспектива – це все-таки поиск інвестора. В идеале, действительно выстроить работу так, чтобы этих инвесторов было несколько, и провести между ними открытый конкурс. Тогда мы получим максимально выгодные для себя условия. Хотя, естественно, если инвесторов много нету, то, наверное, можно согласиться и на одного. Но это должен быть реальный инвестор, который приходит и который для себя как минимум понимает, с кем надо вести переговоры.